парку Тернополя відзначили 31-ю річницю незалежності України. Під час заходу нагородили військовослужбовців. Державні нагороди, ордени за мужність посмертно присвоїли трьом воїнам. Нагороджено орденом за мужність другого ступеня старшого солдата Михайловського Олександра Павловича. Відзнака вручається дружині загиблого Мар'яні Володимирівні та дочці Євгенії. Ордени за мужність третього ступеня вручили рідним Олега Ліпінського та Юрія Тихоліза. Медаллю за службу України, а також грамотами, подяками та годинниками нагородили військових, поліцейських і рятувальників. Одна з тих, хто отримав нагороду від голови обласної ради – військовослужбовиця Нацгвардії Надія Німець. Я офіцер групи інформації та комунікації. Сьогодні це моя перша нагорода, яку я отримала за 3 роки служби. Для мене це досить цінно. Хочеться, напевно, скоріше, аби закінчилася ця війна, аби наші хлопці, наші побратими і посестри повернулися з точок ведення операцій. Ми перемогли і отримували ці нагороди і святкували День перемоги, День незалежності вже у мирній країні. Подяку від голови міської ради отримала старша лейтенантка патрульної поліції Ірина Мельничук. Переважно ми працюємо з людьми, з дітьми. Розказуємо про нашу роботу. Дуже багато дітей цікавляться, вони захоплюються патрульними. Вони не знають, чим ми займаємося, переважно, як там говорять батьки, штрафують людей. Ну, на жаль, це не так. Після нагородження погасили поштовий блок «Вільні, незламні, непереможні». На марці 6 зображень, які присвячені останнім 6 місяцям 8-річної російсько-української війни. Спецпогашення відбувалося одночасно у всіх областях України, розповіла начальниця відділу поштових послуг Тернопільської дирекції «Укрпошти» Ніна Герасименко. Це дуже символічно для нашої держави в 31-ю річницю нашої незалежності. 6 місяців війни на цьому конверті і на марці зображені реалії війни. Тираж цього блоку – 1 мільйон. Поштовий блок у продажі від сьогодні. Розробив його дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Соломія Строза, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.